Вот этот наш зал, красивый, итальянский, в итальянском стилі. От зараз він превратився в овочний склад. Ресторан у Кропивницькому наразі перетворився на військово-польову кухню. Десятий день тут кипить робота. Готують для військових, територіальної оборони та переселенців. За день годують понад 700 людей. Двоє суток просидів вдома, поняли, що щось потрібно робити. Звісно, що ми можемо робити? Ресторан, він має кормити всіх. И максимально я принял решение, что ничего на период войны мы ничего продавать за деньги мы ничего не будем. То есть принято решение, что мы будем кормить максимально всех бесплатно. Щодня варять 200 літрів борщу, готують фірмові піци. Продукти привозять кропивничани та місцеві фермери. Томатний сок сейчас, который мы покупали, его не найти, поэтому люди привозят свой. Очень вкусная сальса получается. Нам привозят и свинину, даже сегодня и кролики приехали. В общем, спасибо большое людям. Кухарям допомагають друзі й близькі. Наразі в ресторані працює 15 людей. Процес відбувається під керівництвом шеф-кухаря. Чому унивати? У нас дуже дружний колектив, багато хто приїхав з інших містів допомагати. В даний момент розбираю м'ясо, на вечір будемо варити гуляш зі свининою і гречневим фаршем. Наймолодші помічники чистять овочі. Кажуть, також воліють бути корисними. Ну, зараз головне не панікувати і допомагати друг другу. Я чищу лук, допомагаю виносити мусор, ну і просто працюю тут. Для польової кухні завжди потрібні продукти борщового набору, крупи, олія. Також волонтери шукають військові термоси, аби гарячу їжу розвозити на блокпости. Підтримати ініціативу ресторану можна й грошима. Актуальні потреби публікують у соцмережах на сторінці ресторану «Соренто». Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.